можливо, трошки раніше, а особливо жінки, вони на мене дивляться прискіпливо, що ж це й Неся так покругліла? Що ж це її стало так багато? Ну, я відразу кажу, мені можна, я молокозаводик, моїй доні 3 місяці, тому... У вас потилиці, ну, якось так... Так, ну це не я, це архітектори винні. Три дороги, студила зміна.